зробили те, чого мріяли, і до сих пір в мене немає усвідомлення, чи це була Олімпіада, чи ми виграли. Відбір був найскладніший період. Ти або їдеш, або не їдеш на Олімпіаду, це було складно. На Олімпіаді вже один день вирішує багато чого. Показати своє фехтування та забрати золото з Олімпіади, тому що срібло в нас було, потім ми взагалі не потрапили на Олімпіаду, і зараз був дуже-дуже складний етап підготовки. Я вам скажу, якщо чесно, я вже не знаю, скільки пройшло, більше ніж тиждень, але я ще досі не вірю. Ми прийшли сьогодні привітати разом з нашими дітьми, які ще є маленькими спортсменами, які займаються в нашому місті. Ми прийшли привітати спортсменів, олімпійських чемпіонів, які боролися за нашу країну, за наше місто на Олімпіаді в цьому році. Ми дуже раді цьому, емоції переповнюють нас, ми дуже схвильовані, тому що ми вірили, ми сподівалися. Чи спостерігали за Олімпійськими іграми взагалі? Так, спостерігали. Дивилися їх виступ, це дуже складно, це складна робота. Ми дуже горді за них та вони молодці. Браво, чемпіонка! Я хочу подякувати, що ви так гарно зустрічаєте нас, це дуже приємно. Ми, як спортсмени, наша задача гарно фехтувати та представляти нашу країну і піднімати прапор. І ми щасливі, що нам це вдалося. Мені дуже приємно стояти тут перед вами. Це вже другий раз, коли Одеса збирається і так поздравляють. І мені дуже приємно, що навіть зараз, під час повномасштабної війни, в нас є змога зібратись та розділити з вами ці щасливі моменти. Мій один хороший знайомий когда-то много лет назад сказав: "Я тебе желаю проиграть чемпіонат мира, проиграть чемпіонат Європи". Вони один удар проиграли, кстати, за чемпіонство Європи. Проиграй все, но выиграй Олимпиаду. И это свершилось.